Після операції на серці ця 10-річна дівчинка замислюється над дорослими питаннями. Шукає себе в творчості, займається музикою, опановує акторську майстерність і дизайн. А ще Кароліна прагне познайомитися з людьми, які допомогли врятувати їй життя. У Кароліни нове захоплення. Учитися грати на фортепіано вона почала, коли вийшла з лікарні. Їй закривали ваду серця. Установили спеціальний імплант – оклюдер. Дівчинка добре пам'ятає той день. Мені ж той день куклу подарили, і тепер ця кукла, типу, як моя сестричка. У 10-річному віці Кароліна стала міркувати над досить дорослими питаннями. Якщо я буду заробляти нього в будущем, то я буду половину віддавати на благотворительність. Ми повинні, як люди, допомагати друг другу. Дівчинка давно хотіла побувати у фонді Ріната Ахметова, який допоміг придбати для неї життєво важливий пристрій – оклюдер. Здравствуйте. Я завжди мечтала побувати у фонді Ріната Ахметова. Нам дуже приємно. Сьогодні ми для тебе проведемо екскурсію. Пойдемо. Кароліні цікаво геть усе, адже саме тут допомогли врятувати її серце. У фонді Ріната Ахметова працюють кілька крупних програм. Гуманітарний штаб – це одна із них, це крупніша програма по оказанню гуманітарної допомоги. Інша велика програма фонду – адресна допомога, у межах якої існує добре відомий дівчинці проєкт «Здорове серце», а це гаряча лінія. Здесь операторы принимают каждый день звонки от людей, которым необходима помощь. Именно сюда поступил звонок от твоей мамы. Далі долучається відділ адресної допомоги. Знакомьтесь, это Катерина, руководитель программы «Адресная помощь». Привет! Привет! После того, как поступил звонок на горячую линию, обращение передается сюда. Катя его обрабатывает вместе со своими сотрудниками. И потом принимается решение об оказании помощи, как в случае с тобой. Кароліна каже, що навіть не здогадувалася, як багато роботи у працівників фонду. Я хочу написать письмо детям, которым только предстоит установка оклюдера. Я расскажу им о том, что это совсем не больно и не страшно. И что после этого их жизнь станет легче. Я благодарна фонду Рината Ахметова, потому что сейчас я живу полноценной жизнью. Тільки за останні 4 роки допомогу отримали понад 6 тисяч маленьких українців. Наталія Лоба, Юлія Покідіна, Євген Якунін. Деталі.